8 ранку на годиннику в ефірі «Поділля Центр», випуск новин. У студії для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Вітаю! Сьогодні розпочинається відправка весняно-літніх призовників до Збройних сил України. Її перенесли з 9 квітня. Про це повідомив начальник відділення спеціальних кореспондентів інформаційного агентства Міністерства оборони України у місті Хмельницькому Андрій Агеєв. За його словами, відправку до Збройних сил України перенесли, аби усі призовники мали змогу проголосувати за місцем прописки. Планувалася перша відправка команд призовників на 9 квітня, але за рішенням начальника генерального штабу, інформація, телеграма пішла по всім обласним військовим комісаріатам, перенести відправку юнаків весняно-літнього призову у всіх без виключення регіонах, в тому числі на Хмельниччині, до 22 числа. Тобто відправка відбудеться 22 квітня. Нагадаю, 785 чоловіків з Хмельницької області призвуть на строкову військову службу у квітні-червні цього року. Про це повідомив обласний військовий комісар Сергій Присяжнюк. За його словами, до Збройних сил України призвуть 415 чоловіків, до інших військових формувань – 370. 90,11% опрацьовано протоколів на цю годину на Хмельниччині. Лідер волевиявлення – жителів області, кандидат в президенти Володимир Зеленський. За нього проголосувало 70,65% виборців. Такі дані станом на 7.30 оприлюднені на офіційному сайті Центральної виборчої комісії. Активність виборців на Хмельниччині складає 62,9%. Це на 3,2% менше, ніж активність виборців під час голосування у першому турі. Голова громадської організації Комітет виборців України Юрій Ануфрієв повідомив, всі дільниці в області, а це 1537, закрились вчасно. За його словами, на Хмельниччині вибори протягом дня відбулись без грубих порушень. О 20-й годині виборчі дільниці зачинились, і члени комісії у присутності спостерігачів взялись до підрахунку. На дільниці за номером 681, 488, 187-го виборчого округу двері дільниці зачинились вчасно, каже Світлана Поробок. За 3 хвилини до закриття на дільниці 681, 488, 187 виборчого округу забігла голосувати остання на цій дільниці виборчиня. Я сьогодні побила всі спортивні, психологічні і фізичні рекорди, тому що спішила дуже. Я іногородня, але дуже хотіла проголосувати, зробити свідомий вибір. Думала, що вже дільниця закрита, але ще встигла. Всім рекомендую не відкладати на останній момент і робити вибір свідомо. Ця дівчина голосувала за додатковими списками. У звичайних списках на цій дільниці зареєстровано 1193 виборці, які були більш активними в першій половині дня, каже голова дільничної комісії Віра Кармаліта. Дільниця середня, порушень за весь день у нас не було, вибори проходили демократично, виборці були активні, більшість активність припадала десь з години 10 до 2, а потім люди підходили і голосували. І на 7-му годину, вже ближче десь до 7:30, на цей момент було проголосовано десь 780 виборців проголосували. В центрі міста, де знаходиться ця дільниця, проживають люди, які вже давно проживають, більш такі інтелектуальні, і вони всі були такі звиважені, спокійні. Очереді не було, все було гарно, доступно. Із 1193 виборців, зареєстрованих на цій дільниці, проголосувало за день 815, у тому числі ці громадяни, які голосували на дому. За процесом голосування стежили спостерігачі. За день їх зареєструвалося 15 чоловік. Спостерігачі були із Канади, були з різних громадських організацій. Ну, багато було від кандидатів були спостерігачі. Секретар виборчої комісії Андрій Возняк повідомив, працює на цій дільниці вдруге. На першому турі президентських виборів рахували голоси довго. До 2:30 ночі. Да, вивішували протокол на двері і три члени комісії поїхали в ОВК здавати протоколи. Як ви думаєте, до якого часу ви будете рахувати голоси? Ну, якщо все нормально, думаю, к 12 посчитаємося. Після підрахунку бюлетені передадуть в окружну виборчу комісію. Світлана Поробок, Олександр Горішевський. Новини «Поділля Центр».
За ніч, повідомляє старший інспектор патрульної поліції в області Роман Мартинюк, у Хмельницькому виявили 3 водіїв, котрі керували авто в стані алкогольного сп'яніння, та зареєстрували 4 дорожньо-транспортних пригоди без травмованих. За ніч патрульні зафіксували 47 випадків порушень правил дорожнього руху. На службу 102 надійшло 69 викликів. Більшість із них стосувалась порушення тиші та розпиття алкоголю в недозволених місцях. Сьогодні з 10 до 16 години не буде електропостачання на деяких вулицях мікрорайону Книжківці обласного центру у зв'язку із проведенням ремонтних робіт. Про це повідомив начальник контакт-центру «Хмельницькобленерго» Іван Глобчастий. За його словами, світла не буде на вулицях Генерала Карбушева, Житня і провулку Житній. Це була остання інформація цього випуску. Наступний дивіться о 8:30. Побачимось!